Так, добрий день, з вами опять Мазур Ярик. Хочу розказати вам. Я на Брильовці. У нас базар непоганий. Можуть. Зараз знаю ціни в розні. Хто там? Давайте ось такий гарний огірок. 30 гривень просять. І продають. Це розні. Є розсада. Розсада, звичайно, красива. Зелений такий буде, так? І по чому на вас? По 2,50, здрасте. 2,50. 2,50. Розсада з касет. Дуже. Сьогодні навезли дуже багато розсади. Так що... 40. Такий гарний помідор, 24,40. А такий мілко, скільки у вас чесночок? 120. 120. І цибулька у вас? 15. Дякую. О, стакан фасолі, скільки у вас? Той 10, а той 15. Поняв, зрозумів. По чому з яблук? 18. Капуста? 20 капуста. Буряшок такий? 10. Огірок 30. 28. А редиска по чому зараз сьогодні у вас? 10. А по чому за це? І ще скажіть лимон. 70 лимон. Чесничок? 100. Дякую. Тільки. Так, розсада помідора. Є різні сорти. Бачите? Різні сорти. Я сорти вам показав, а тепер подивимося, скільки стоять. 3 гривні. 3 гривні – це не касетні такі, але стовбура хороші і коренище дуже хороше, бачите? Це один. Це один. Дають 10, можуть один додати. А огірочок у вас по чому? 5. Ясно. Дякую. Продається такий ще бурячок в касеті. Одна гривня. Одна гривня. Є кабачок – 4 гривні. Це один. Бачите, стаканчик отаким. Так, говоримо, скільки зелень у вас стоїть. От такий був. 5 гривень. Ну, це хороше. Так ціна... Є трошки більше, є трошки менше. Почув. Зрозуміло. Воно більше. А кому це ти знімаєш? А як? Ти вже на перепродували. Почти. Кабачків нема вже. Кабачки були в тої тітки по 25, ну вона продешевила, звичайно, але нічого. Картопля така 30. Гарна. Гарна цього. О, клубніку. Клубніка називається. 3 кілограма з цього. Зефірна. Ага. Оце, да, оце в'язі повно. Називається зефірна. Так, да. По 2 рубля. Хто буде брати, по рублю. Зрозуміли. Бо вже додому хочу, з жаркою. Так що, давай. 20, а то біла бройлерна. Бройлерна, да? А така біла? Така сама. 25. Ну, будете брати, будемо договаривати. Добре. 50 гривень. Прошлогоднішня акація. Акація прошлогоднішня. Літра 100 і пів літри. Наоборот. А. 100 гривень – це цвіток з подсолнухом, а це акація 70 гривень. 70. Я поняв, я на літру показав. Так. Бачите, такі красиві. Отлічні. Буклети безплатно можете взяти. Даже так. Добре. Добре. Читайте. Бачите, ще дають таке. Ну, гарно. Гарно. Справилися, отлично. Такі гарні, бачите. Як гарно. Таня, по чому такі в тебе? 5,40. Малі по чому в тебе? Коль. Малі по чому? 40, 25, а ті по 80 великі. Ясно. От така гарна клубніка. І по чому на вас? 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень на купанях така. 120, 115, 130. Ну, дуже красиво, бачите. Дуже красиво. А картопля? 12. 12 – це роса? Слов'янка. Слов'янка. Слов'яночка бомба. Друга посадка, да? Да, да, да. Друга посадка. Ну, це другу треба і зарабрати. Контроль є, в масках всі, так що нормально у нас продається виноград. По чому у вас? По чому? Гривні, гривні скільки? 30, 30, 40, 50 різні ви є, бачите? Такі гарні.
Навіть дядько продає отакий комплект. Комплект з дерева і металу. Бачите, який гарний. От така лавка. Скільки така лавка стоїть? 2300. 2300. Подивіться, такі квіти ще, бачите, які гарні. Дуже красиві квіти. По чому у вас такий горшочок? Який висячий? 80 гривень. 80 гривень. В машині що є цікаві? Бачите, квіти. Дуже гарні, різні. А по чому зимовні чи як вони? Морозні, по 10. По 10 гривень, не дуже дорого. Ну, красиві. А цей взагалі красавець. Через дві неділі він буде. Продають різні препарати, різні препарати. Це кому інтересно. Ціна різна. Ціни є і по 700 до жука. Це що воно у вас? 5 гривень. А то жук 700, пів літра. Ну, різні є. 23, да. Красиві. І по чому у вас отакі? По п'ятерочки. По п'ятерочки. По п'ятерки. Непогані, звичайно. І різні є. Це теж продають. Це цукор. Мішок 1640. Опт. Це по скільки тут є? Пів кіла. Пів кіла, 50 і 30. Це більше по 30, а та більше по 50. Пінки, а да? Ну, краси, а пахне як? Це що, Вікторія чи що? Ні, Альба. Альба. Альба, це рані теж. А ні, Альба, ну так. Да. Альба, Альба, так, да, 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 Альба. 5 рублей. Да. Да. Нічого. От цього дядька, я вчора говорив в своєму відео, дуже хороша розсада, і в нього тут повністю була машина. І розібрали все. Ну, непоганий, звичайно. Кажди від кажди стоїть примірно нормальне розстояння. Не буду показувати, люди бояться цього. І ціни в нього мерені. По чому ти продаєш? 2 гривні, 2 гривні. Це, дивіться, було це все заложене. В нього саме більше, я так бачу, і брали. І Юнька в тебе? Слава. Слава, ясно. Бачите? Пантеон є. Є пантеон. В нього можна і оптом закуплятися. Ссылка буде в відео під низом. Координати він запише. Це щось. Ось така гарна по 10 і бурячок по 8. Цибулька така гарна? 17. Ну це цибуля добра. Отлично. Бачите? Вона тверда ще, не розростає. Дуже красива. Ну морква, ну прямо бомба. Геть. Бачите? Меренга, а по чому у вас? 5. Артист теж? Так. А такі квітки гарні? По 10. По 10. Вона в стакані, такому красивому. Добре. А ті у вас розсада вся? По 2,50. По 2,50. Ну, на цьому я буду закінчувати. Будьте здорові, ставимо лайк. Всього найкращого.